Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо інавгурацію новообраного президента США Джо Байдена та його перші кроки. З нами політолог Руслан Ключник. Руслан Ключник, політичний експерт. Освіта, Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, кандидат політичних наук, доцент кафедри глобальної економіки університету імені Альфреда Нобеля, автор понад 20 наукових праць. Хобі – література, подорожі. Руслане, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, відбулася інавгурація Джо Байдена. Одна з найважливіших подій січня 2021 року. Можна сперечатись, чи це був штурм Капітолію, чи, власне, сама інавгурація. Ви слідкували за цим заходом? Як вам взагалі те, що відбулося в Сполучених Штатах от напередодні нашої розмови з вами? Дякую, Андрію, вітаю і дякую за запрошення. Перш за все, дійсно, хотів сказати, що так, дві такі ключові події в Америці, ну а якщо в Америці, то в усьому світі, хто задає тон сьогодні у світовій політиці, слідкували, весь світ слідкував, дивилися, як заздалегідь Трамп залишив Білий Дім. Що було цікавого? Ну, звичайно, інавгурація не була схожа на всі інші через соціальне дистанціювання і пандемію. Як правило, на інавгурацію продають 200 тисяч білетів чи біля квитків, щось. Да. Так, приблизно таку кількість. Зараз лише 1000. Тобто, ну і плюс рядові американці можуть за цим всім спостерігати, хоча не так не зблизька, але тим не менше. Ну, а зараз, на площі перед Капітолієм. Зараз, звичайно, на площі перед Капітолієм з двох причин небезпечно. По-перше, пандемія, а по-друге, ми знаємо, що був штурм Капітолію 6 січня. Стосовно інавгурації, ну, все пройшло відповідно до церемоніалу. Президент, віце-президент прийняли присягу і офіційно вже заступили на посаду, відповідно, на яку вони були обрані. І президент, звичайно, отримав, хоча і не з рук Трампа, але все одно отримав так званий ядерну валізку, так звану. Звичайно, що це не є в прямому сенсі слова якась кнопка, це просто журналістське кліше. Тобто набір, це коди доступу, так, за великим рахунком. Набір шифрів, які дозволяють прийняти рішення стосовно застосування зброї масового ураження. Ну, до речі, я хотів от зупинитися саме на процедурі і на тому, як виглядала ця інавгурація. От те, що мені кинулось в око, і, до речі, такого не було, мабуть, вже десятиліття, це не тільки неприсутність поки що діючого на той момент президента Дональда Трампа, але у своїй інавгураційній промові президент Байден згадав обраного віце-президента свого Камалу Харріс, згадав Майка Пенса, але не згадав своїх попередників, які були присутні власна церемонія. Це три. Це Обама, це Буш, це Клінтон. Як ви от вважаєте, він не згадав саме тому, що не було присутньо Дональда Трампа, чи чому? От загалом, ну, така процедура, да, що коли почне виступати новообраний президент, який щойно склав присягу, він згадує своїх попередників. Тобто суддю, який його привів до присяги, і тих президентів, які є разом з ним у Капітолії. Ну, згадав Обаму, треба було б згадати більш недавнього попередника. А згадати більш недавнього попередника, ну, якось не дуже. Тим паче, що це була кампанія, одна з найбрудніших, мабуть, у новітній історії США, тому що, як правило, за політесом, за етикетом, за традицією американською, той президент, той кандидат, який програє, він вітає переможця і визнає результати виборів. Тут ми бачимо, що до самого останнього моменту Дональд Трамп не визнавав поразки, він не вітав Байдена, і він постійно говорив, що the elections were stolen, вибори були вкрадені. І через це, саме через от такі фрази, блокували його соцмережі, тому що вважалося, що він вводить людей в оману.
тому що спочатку просто біля його меседжів писали, що вони неправдиві, а потім вже банити його почали, там у соціальній мережі майже всі його забанили, тому що вважається, що він вводив в оману. Тобто, якщо подивитися на позицію Хіларі у 2016 році, якщо подивитися на позицію, наприклад, Маккейна у 2008 році, ну і так далі в історії. Міта Ромні у 12-му, так, пана то, Керрі у 4-му, можемо і, так і так далі. Вони виконували, вони не хотіли програвати. Вони розуміють, що таке посада президента Сполучених Штатів. Але політичний етикет цього вимагає. Трамп його порушив вперше за дуже-дуже багато років, ну думаю, що з часів Другої світової так точно. Тому звичайно, Джо Байден не хотів, ну, він людина також з цього істеблішменту політичного, він не хотів порушувати сам етикет, але він не хотів якось відповісти своєму політичному опоненту, не згадати його. Ну, якщо не згадати, то не згадати всіх інших. Ну, а загалом, ваші особисті враження від церемонії сподобалось? Там, я не знаю, Леді Гага, наприклад. Ну, Леді Гага, до речі, от, як поп-культура вона пронизує. Бачите, Леді Гага такий контроверсійний персонаж дещо масової культури. Вона часто є там об'єктом критики, об'єктом захоплення. І от Леді Гага, яка виконала національний гімн США, це, ну, ознака того, що от масова культура вона піднімається на найвищі щаблі політичного істеблішменту. Звичайно, що сам факт, саме питання того, хто буде виконувати такого роду функцію виконання національного гімну на інаугурації президента, це вже політичне рішення. І звичайно, що це було політичне рішення запросити саме Леді Гагу. Ну от я пропоную вам поговорити все-таки про таку персоналію, як Джозеф Байден, да? Тобто новий 46-й президент США. От що це взагалі за людина? Скрізь відомо, скрізь говорять, що це найстарший за віком з обраних президентів США на перший 100 рок. Дійсно, він належить до таких поважного віку вже політичних діячів, йому 78 років, людина з величезним досвідом, свого часу був наймолодший сенатор, і, власне, його така топова політична кар'єра на вищих щаблях політичного істеблішменту Америки вже триває 50 років, власне. На відміну від Трампа, який до 16-го року, до свого обрання, фактично не займався політикою. Ну, були якісь висловлювання, але не займав жодної державної посади. Так, взагалі Байдена можна вважати як антитрамп. Тобто він в усьому намагається, або навіть не намагається, а так просто виходить, що він дуже різний. Ну, демократична партія, звичайно, не республіканська. Звичайно, він ще старіший, тому що раніше Трамп був найстарішим на момент обрання, йому було 70 років. Тут ми бачимо 78, 78. І, до речі, Трамп називав Байдена старим свого часу. Чого цей старий там хоче? Ну, самливий Джо. Так, тому що, але 78 років, знов таки, на Заході це ще не стара людина. Це просто серед обраних президентів він найстаріший. Ну і також треба сказати, що Джо Байден це був свого часу один з найвідоміших сенаторів, який навіть у часи холодної війни, протистояння з Радянським Союзом, відвідував Радянський Союз, і навіть в інтернеті можна знайти репортажі програми «Время», де диктор радянський каже, що Джозеф Байден посіщає там Москву і так далі. Тобто це людина з великим досвідом. Ну, от, до речі, стосовно Радянського Союзу, я навіть вчора переглядав, у мене вдома є така книга «Хто є хто у світовій політиці», видана ще у 90-му році, тобто ще при Радянському Союзі. І там є стаття, до речі, про сенатора, тоді ще сенатора Байдена. І там говорять, що він дуже такий лояльний, лояльно налаштований до радянської влади, тобто з ним можна говорити. От як це співвідноситься із тією позицією, яку він займає зараз? Ну, по-перше, Байден змінився, світ змінився, геополітика змінилася. Тоді не Байден, можливо, був навіть дуже таким лояльним. Просто це була розрядка. Якщо не помиляюся, ви говорите про 70-ті роки. А 70-ті роки – це час розрядки. Тоді навіть Радянський Союз готувався до Олімпійських ігор, не було ще війни в Афганістані. І якось 75-й, 77-й – це була така
було таке потепління у відносинах між США та Радянським Союзом. Були там культурні обміни і так далі. До введення військ в Афганістан ще залишалося кілька років і до бойкоту Олімпійських ігор, і до збиття Боїнга, тобто до нової ескалації радянсько-американського конфлікту. І дійсно Байден тоді він був у тренді тодішньої американської політики, що Радянський Союз – це не дуже таке щось страшне. Можливо, так тоді, здається, ще і Джиммі Картер досить таки ліберально в рамках розумного налаштований був до Радянського Союзу порівняно з наступними там Рейганом і старшим Бушем. Так, в принципі, при Рейгані і Буші старшому, особливо при Рейгані, йшла афганська війна, тому тут можна так це зрозуміти. Другий виток холодної війни, і корейський Боїнг, знов таки, і всі ці от інциденти. Зоряні війни. Так, і власне, а у нас відповідно Андропов та Черненко. Так якщо говорити про Байдена сьогодні, то, на мою думку, не буде він дуже таким толерантним, тому що в Америці на сьогоднішній день вже чітко окреслено геополітичні орієнтири. І американці, згадаємо Клінтона, також з партії демократів. Але це не заважало Клінтону бомбити Югославію, наприклад, яка була не набагато, я не думаю, що вона була небезпечніша, ніж, наприклад, умовно кажучи, Північна Корея, чи там Іран, чи хтось інший. Але з іншого боку, да, друг Біл, друг Борис, була також така історія. Була, і Борис Єльцин, це, звичайно, був такий президент нової епохи, і Біл Клінтон, тим не менш, суперечливо. Не можна сказати, що у демократів і у республіканців принципово різні погляди, взагалі принципово різні, на зовнішню політику. Тому що Америка – це світовий гегемон, Америка – це найпотужніша на сьогоднішній день держава світу, незважаючи на те, що оспорюється її лідерство там в деяких галузях Китаєм, так? Але в принципі це найпотужніша сила. І звичайно, що президент-демократ чи президент-республіканець не буде він відступати від цієї ідеї експансії, світової експансії, як от, наприклад, доктрина Монро ще була підписана у 1823 році. Вона фактично з певними змінами до сьогодні діє, так? Доктрина Монро, я трохи вас, можливо, виправлю, це доктрина ізоляціонізму, тобто ми займаємось Америкою, справи Європи не втручаємось. Скажімо, до речі, Трамп, я знову ж таки, можливо, дещо з вами посперечаюсь, да, проявляв якраз таку політику більше ізоляціонізму, make America great again, да? Тобто робимо Америку саме великою, да? А зовнішній світ, ну так, ми співпрацюємо, ми там якось щось там з ними, якісь зносини маємо, але концентруємо свою увагу на Америці. Демократи у цьому плані дещо інше займають позицію, як я бачу у всякому випадку. Так, так, але знов таки це умовно. Наприклад, Трамп спочатку говорив, так, ми займаємося своїми справами, ми не ліземо нікуди, але це не заважало йому тримати і вводити контингенти, куди потрібно, і підтримувати, наприклад, Трамп більше, ніж його попередники, підтримував Ізраїль, так? Тому що він навіть столицею визнав Єрусалим, так? Він Ізраїль підтримував дипломатично, і дуже важливо, що навіть на початку січня 2020 року, перед цією пандемією, американці несподівано за особистим наказом Трампа завдали удару по Багдаду і вбили там Касема Сулеймані, це одного з топових іранських військових. Тобто, з одного боку, суперечність, так? З одного боку, ізоляціонізм, і з іншого боку, якщо те, що декларується, да. З іншого боку, те, що нам потрібно, ми дістанемо кого потрібно і де потрібно. Так само, стосовно тієї ж самої доктрини Монро, це, наприклад, ізоляціоністська політика, але тим не менше вона постулює факт, що Експансія, да, всередині цих двох континентів. І так. Латинську Америку все одно США не хочуть відпускати з, там, через бізнес, через певні там неофіційні структури. Вони намагаються контролювати Латинську Америку. Той самий Жир Болсонару, президент Бразилії, це ж відомий друг Дональда Трампа. І, власне, знов таки, побудова таких альянсів з деякими латиноамериканськими країнами, це відповідає тій доктрині, яка існувала раніше і буде і після Байдена існувати. Тому що якщо у Америки є певний стратегічний напрям,
як, наприклад, Японія є стратегічним союзником, так, одним з стратегічних союзників після Другої світової війни, то вона і залишиться такою, чи Південна Корея. Не буде ні Байден, ні хто буде після Байдена, він не залишить, наприклад, Південну Корею наодинці з північним сусідом. Ну, якщо вони там не примиряться, подивимося, як воно буде. Але все-таки, Руслан, я пропоную повернутися до персоналі Байдена. Да? Ми поговорили про нього у часи, коли він був сенатором, ще, умовно кажучи, при Радянському Союзі, коли на наших теренах тут була радянська влада. Після краху СРСР, після проголошення незалежності України, в принципі, він у 2008 році був обраний, у 2009 став віце-президентом США. Тобто, Обамою, так. Так, працює. От як ви оцінюєте його діяльність у ті часи? От, в принципі, він буде продовжувати, з вашої точки зору, робити, в принципі, ті кроки, які робив Обама на своїй посаді протягом 8 років? Якщо сказати коротко, то ми в Фейсбуці бачили, здається, фото, де обнімаються Обама і Байден, і Обама пише: «Дорогий президенте, я тебе вітаю», ну там такого роду слова. І це замість будь-яких пояснень все пояснює, що, власне, це прийшла до влади, власне, ну, дещо видозмінена команда Обами, тобто класичні такі демократи, ну, звичайно, з поправкою на час. На час пандемії, наприклад. Тому що не все те, що робилося при Обамі, коли Байден був в його команді, не все може бути абсолютно точно втілено зараз. Принаймні тому, що змінилася позиція Росії по деяких питаннях, змінилася позиція Китаю. Зараз ми бачимо, що китайсько-американська торговельна війна і китайсько-американські, значить, санкції. Ми бачимо, що Китай вводить санкції. От напередодні інаугурації Китай вводить санкції проти американських компаній. Американці вводять санкції проти китайських деяких посадовців, членів комуністичної партії Китаю. Ми бачимо, до речі, що деякі риторичні такі недружні заяви лунають на бік Ірану, тобто в сторону Ірану також недружні заяви. Ну, якщо... це традиційно для американської політики, так, в тому числі і навпаки, да, з боку Ірану відповідні заяви стосовно США є. Ну, особливо після січня 20-го року, так. Тому я думаю, що от проти Майка Помпео, наприклад, хоча він вже не є держсекретарем, але тим не менш проти нього ввели санкції китайці, так? А санкції з боку Китаю можна, звичайно, не зважати на них, але тим не менш Китай – країна дуже, дуже потужна і все одно це якось вплине. Так, Руслан, я пропоную перейти безпосередньо від персоналії Байдена, да, до його політики, яку він буде втілювати. Власне, перші кроки, да, ми вже бачимо підписані перші укази. От які ці перші кроки, що це за кроки і ваша їх оцінка? Ну, перше, що він підписав 15 указів, і з них приблизно половина, вони спрямовані на скасування відповідних указів Дональда Трампа. Тобто, знову таки, антитрамп такий. Перше, скасувати те, що зробили попередники. Вийшла тоді Америка з Паризької угоди по клімату, а зараз Байден знову зазначає, що Америка повертається до угоди по клімату. Друге, це Паризький договір, так, Паризька угода. Друге, Трампом було запущено процедуру виходу Сполучених Штатів з Всесвітньої організації охорони здоров'я, ВООЗ. І ця процедура повинна була би закінчитися в липні 2021 року, але прийшов Байден і він це знов-таки скасував. Тобто Сполучені Штати залишаються, більше того, от нещодавно прочитав новину сьогодні вранці, що Сполучені Штати візьмуть участь у роботі виконавчого комітету Всесвітньої організації охорони здоров'я. Також стосовно стіни з Мексикою. Відома стіна, яка стала вже об'єктом звинувачень на нераціональне використання коштів. Ну, в принципі, при тому, як Трамп йшов на свою посаду, це був один з його таких, я не знаю, як назвати, коників. Да? Тобто ми збудуємо цю стіну, але ми її збудуємо навіть за кошт мексиканців. Да? Тобто це одна з ключових тез його була, коли він йшов у президенти свого часу. Тепер скасували цю стіну, так скажімо, скасували будівництво цієї стіни, зупинили. Ось, і
крім того, було скасовано указ про заборону в'їзду до Сполучених Штатів громадян деяких країн, там серед них Лівія і інші, ну, переважно країни з мусульманським населенням, яким заборонив в'їжджати Дональд Трамп. І також указ про носіння масок в державних установах. Ми пам'ятаємо, що Трамп був ковід-дисидентом. Він хоча й перехворів на ковід-19, але він тривалий час відмовлявся вірити в те, що це щось серйозне. Байден і взагалі оця демократична, умовно кажучи, ліберально-демократична тусовка, вони в основному все-таки визнають проблему. І, до речі, деякі укази спрямовані саме на боротьбу із бідністю, із пандемією, тобто мають соціальний характер. Будемо сподіватися на те, що все-таки те, що буде робити Байден, воно буде на користь американському народу, тому що будь-якого президента обирають на користь, а не на шкоду. Угу. Так, тобто ваша оцінка, його ці укази і навіть скасування якихось указів Трампа – це скоріше позитив для Америки. Ну, ваше бачення. Моє бачення, що ми побачимо, тому що… Тобто зараз... треба оцінювати за наслідками, треба оцінювати... Да? Тобто є факт, а наслідки… Зараз я просто констатую факт і просто я зібрав деяку інформацію, так скажімо, з відкритих джерел. Просто продемонструвати те, що… Байден – це антитрамп. А наскільки це буде правильно? Ну, на мою думку, стіна з Мексикою, як і стіна ще в одній європейській країні з сусідом, це не дуже ефективно. Тому що в час, коли існують високі технології і різноманітні транспортні засоби, і засоби переміщення людей будь-як, в будь-якому напрямку, будувати стіну – це навіть не 20-те століття, це 19-те століття. Ну, це, скоріш, така більш піар-акція, да, але яка коштує дуже багато грошей з державного бюджету. Звичайно, ми ж не в старлавньому Китаї. Тому, звичайно, потрібно мігрантів треба контролювати і депортувати у випадку потреби іншими засобами. Для цього потрібно, щоб працювала поліція, спецслужби і так далі. Сподіваємося, що все-таки в Америці це працює. Хоча от нещодавно, знов-таки, Байден, він заявив, що людей, які приїхали нелегально в дитинстві з батьками нелегальними мігрантами, депортувати не будуть. Ну, подивимося. Ну, дійсно, діти ж не могли брати на себе відповідальність, якщо дитині було 5 років, вона ж не усвідомлювала факт, що вона порушує закон, що її батьки порушують закон. Тому тут можна по-різному оцінювати. Інша справа, що дійсно Америка – це такий бажаний пункт призначення для мігрантів, в тому числі нелегальних, тому треба, щоб знову така обережно з цим. Якщо говорити про попередника, от вже про 45-го президента США, який вже є історією фактично, да, про Дональда Трампа, от останній місяць ми спостерігали фактично продовження невизнання Джо Байдена президентом, він не прийшов на інаугурацію, ми знаємо, що було у Капітолії на початку січня, да, це штурм, це жертви, ми знаємо, яка ситуація із соціальними мережами по відношенню до Дональда Трампа, да. Чому так сталося? От чому так сталося? Да? Це вперше за довгі-довгі десятиліття таке. Особистість Дональда Трампа досить таки ексцентричного діяча. Знову так, як ви сказали, він практично ніколи не був у політиці. Джо Байден, він такий дуже досвідчений дипломат. І він, якби він програв, Джо Байден, я думаю, що він би, ну, програв і програв, привітав би Трампа. Трамп більш ексцентричний. Крім того, Трамп завершує, я думаю, що він завершує політичну кар'єру, я думаю, що він балотуватися сам вже не буде на високі посади. Відповідно, він може собі дозволити таке веселе політичне самогубство. Ну, от я не буду, я зроблю такий фейерверк. Ну так, він шоуменом, в принципі, також був. І шоу він влаштував на мільярд. Там, коли захоплювали Капітолій, там були такі представники різних груп, таких як QAnon, це теорія змови, така напівлегальна група. Це Proud Boys, горді хлопці, це такі дуже правого спрямування люди. Ну і інші різні неоконфедерати, так звані, з прапорами конфедерації рабовласницьких штатів 19 століття. Тобто він влаштував таке шоу, в якому, ну, не він влаштував, ну, скажімо так, з його мовчазної згоди, можливо. Потім він, до речі, написав у соціальних мережах, хоча у нас вкрали перемогу, але, будь ласка, йдіть додому з миром. Ну, після цього заблокували черговий раз, тому що вкрали перемогу – це
мотивація до подальших протестів. Угу. Так, Руслане, в принципі, у нас так час вже потроху збігає, передача наша майже завершується, але не можу вас не спитати, от Джо Байден і зовнішній світ. Які будуть зносини, які пріоритети і, зокрема, які будуть відносини між Сполученими Штатами та Україною? Ну, я думаю, що глобально, зовнішня політика все-таки не змінюється. У Америки є постійні інтереси, незалежно від того, як звуть президента, з якої він партії. Я думаю, що на словах в будь-якому випадку будуть підтримувати тих союзників або майже союзників, які є. Будуть ті ж самі вороги зовнішні залишаться, той самий Китай, Північна Корея, Іран, ну і так далі, за списком Сирія. Я думаю, що будуть санкції в силі проти цих режимів. Також треба сказати, що... Посилення, напевно, санкцій буде проти Росії. Ми знаємо позиції по Північному потоку. Проти Білорусі, до речі, тому що Білорусь зараз там вибудовується остаточно авторитарний режим, вже такий з елементами насильства. І я думаю, що будуть все-таки спроби підтримати Україну, але знов-таки, на жаль, як я вже говорив у минулих випусках наших, що Україна, на жаль, є вона об'єктом боротьби між різними сильними такими силами. І від того, чи переможе одна чи інша, залежить і майбутнє України. На жаль, наша політична еліта, вже вкотре ми говоримо про те, що вона орієнтується на когось, або на Америку, або на Росію. Сьогодні у нас проамериканська політична еліта. З одного боку, це ніби такий прогрес, з іншого боку, сама Америка, подивіться, як вона не впоралася з епідемією COVID. Тому будемо сподіватися на те, що наша політична еліта буде співпрацювати з усіма країнами світу, в тому числі з Америкою під керівництвом Байдена, але не забувати про наші національні інтереси. І тоді все буде гаразд. Ну от, до речі, стосовно України, я ще хотів уточнити. Можна бачити у тих же соціальних мережах, де наші політики, починаючи від президента, від колишнього президента, колишніх прем'єрів, діючих посадовців, висловлюють сподівання, що все-таки зовнішня політика Америки буде такою, умовно кажучи, проукраїнською. От ваше ставлення до цих таких посилів наших можновладців, як колишніх, так і нинішніх. Я думаю, що наші політичні лідери просто хочуть заручитися його підтримкою. Не буде ніколи Байден, я думаю, вступати у відкрите протистояння, територіальне якесь протистояння, військове протистояння з Російською Федерацією. І ніколи він не буде відкрито підтримувати Україну там на шкоду своїм інтересам. Тобто Україну, як і Південну Корею, як і Японію, вони підтримують лише в тій мірі, в якій це відповідає їх інтересам. Якщо їм вигідно співпрацювати з Російською Федерацією, незважаючи на санкції, але мати певні з ними відносини, то вони можуть погодитися на те, щоб нібито забути ситуацію з Кримом і так далі. І проукраїнською, або навіть умовно проукраїнською, політика США може бути лише в тих місцях, де вона є вигідними. І... Руслане, на жаль, у нас вже сплив час. Я вам дякую за цю розмову. Дякую. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політологом Русланом Ключником. На все добре.